Hi there, how are you today? I hope you're fine. Рада вас вітати на нашому наступному занятті, на нашому уроці другому англійської мови за підручником Alan Nesbitt, 7 клас. Сьогодні ми працюємо з другим уроком, працюємо на сторінках 8 та 9. І так, почнемо з першої вправи. Look at the pictures, поглянь на малюнки. Say where the children spent their last summer holidays and what they did there. Розкажи, де провели діти свої останні літні канікули, що вони там робили. Use the words from the box given below. Будь ласка, використовуй слова, які дані нам у цій табличці. To go on an excursion. Запам'ятай цей вираз, ходити на екскурсії. To play games on the beach. Гратися в ігри на пляжі. To spend a month at grandma's. Провести місяць у бабусі. To take some photos. Зробити фотокартки. So, picture one. The children played games on the beach. Picture two. These guys took some photos. So, these children spent a month at grandma's. Отже, ми з тобою вже описали дані малюнки. Переходимо до вправи другої. Read and say what Anne thinks about school holidays. Прочитай і скажи, що Anne вважає, яка її думка про шкільні канікули. Виділені слова є словами, особливо firstly, secondly, thirdly, to start with. Багато слів, які є додатковими словами. Словами-зв'язками, які продовжують і зв'язують повністю контекст нашого листа. Також є дуже важливі вирази протягом нашого тексту, тому, будь ласочка, якщо необхідно при нагоді, записуй переклад цих виділених фраз, виразів. Dear Mary, люба Мері, how are you? Як справи? Thank you for your letter about your summer holidays. Дякую за твій лист про літні канікули. You really had a great time. Ти справді гарно провела час. Had a great time. Початкова форма have, так? To have a great time – гарно проводити час. Будь ласка, візьми собі до уваги, запиши цей вираз з перекладом. All school holidays are exciting, and there are some reasons for this. Усі шкільні канікули захопливі. І ось декілька причин для цього. Firstly – по-перше. Отже, перше наше слово-зв'язка. По-перше, you can stay up late. Ти можеш допізно залишатися, не спати. Secondly, you can watch lots of TV programs and play outdoors with your friends. По-друге, ти можеш дивитися багато телепередач і гратися на вулиці зі своїми друзями. Thirdly, по-третє, you can visit new places and meet new faces. Ти можеш відвідати нові місця і зустрічатися з новими людьми. Дослівно, зустрічати нові обличчя. However, there are some things that I don't like about my summer holidays. А тепер вона буде перераховувати, Anne буде говорити про усі негативні моменти літніх канікул, які вона знайшла. To start with, я почала б, звичайно, з першого. З чого? I usually miss my school friends and teachers. Я зазвичай дуже скучаю за своїми шкільними друзями та вчителями. Also, також, my parents' holidays are not as long as school holidays, and we can't spend all 3 months together. Канікули або відпустки моїх батьків не такі довгі, як шкільні канікули, і ми не можемо проводити 3 місяці разом. Finally, на сам кінець, finally, my mom always makes me read a lot in summer. Finally, наприкінці, моя матуся завжди примушує мене читати багато влітку. Отже, to make somebody do something перекладається як примушувати когось щось робити. This summer I visited Greece. Цього літа я відвідувала Грецію. I have seen the Parthenon at last. Я бачила навіть Партеон. Come and see me one day. Приходь, давай зустрінемося з тобою. I'll show you my holiday photos and a video film. Я покажу тобі мої фото з канікул і навіть фільм. Yours, Anne. Твоя, Anne. Ось ці слова та вирази необхідно переписати, звичайно, запам'ятати їх переклад. Вправа третя. Read and complete the sentences. Anne thinks that all school holidays are... Anne вважає, що усі шкільні канікули...
are exciting. And there are some reasons for this. Вона вважає, що шкільні канікули захоплюючі. Exciting. Ось це слово було у нас у тексті. Зараз ми відповіді будемо також виділяти. Отже, це відповідь для першого нашого речення. Друге речення. There are some things that Anne doesn't like about her school holidays. Але є речі, які вона не любить у своїх шкільних канікулах. They are... Вони які? Треба необхідно перерахувати. Перше – missing her school friends and teachers. Перше – це те, що вона постійно сумує за шкільними друзями та вчителями. Друга річ – це spending not all three months together with her parents. Те, що вона проводить не усі три місяці зі своїми батьками. And the last reason is reading a lot in summer. Остання причина, що їй доводиться багато читати влітку. Третє. The things that Anne likes about school holidays are. Які речі подобаються Anne у шкільних канікулах? Staying up late. Записуємо з інговим закінченням. Так, staying up late. Watching lots of TV programs. And playing outdoors with your friends. І гра на вулиці зі своїми друзями. Можна оце все виділити. Ну і, звичайно, visiting new places and meeting new faces. Відвідування нових місць і зустріч з новими людьми. This summer Anne has visited Greece. Грецію вона відвідала цього літа. She promises, вона обіцяє. She promises to show Mary, замість you Mary, her holiday photos and a video film. Вона обіцяє Мері, тому що вона до Мері звертається, коли пише листа, показати їй свої фото та відео з відпочинку. Тепер починається розділ Conversation Lab. Четверта вправа. Work in pairs. Працюємо в парах. Choose a role card. Обери рольову картку. І розіграй ситуацію. Looking at the holiday photographs. Дивишся перегляд фотокарток з відпочинку. Roll card A. І так, перша картка. You took some photos when you were on holiday last summer. Ти зробив декілька фотокарток, коли був на відпочинку минулого літа. You're going to show them to student B. Ти збираєшся показати їх студенту B. Talk to him, her about the photographs and about your holiday. Розкажи йому про фотокартки та про свій відпочинок. Before you start, think about. Перед тим, як ти почнеш розповідати, подумай. The photographs, про фотокартки. Where you took the photographs? I took them in, for example, in Greece. The name of the building or place. So, this photo shows the Parthenon, наприклад. Who the people are? Що то за люди? The people are locals. Люди на цій картці місцеві, наприклад. The holiday. Where you went? I went to Greece. How long you stayed there? I stayed there for a month. Who you went there with? З ким ви туди їздили? I went there with my parents, наприклад. What you did there? Що ви там робили? So, we went on excursions, of course. We sunbathed and swam in the sea. Ну і така ж сама буде картка B. Student A is going to show you some photographs he/she took while on holiday last summer. Student A хоче показати деякі фотокартки, які він зробив протягом останніх канікул літніх. Try to ask lots of questions about them as well as questions about the holiday itself. Постав питання тепер. Отже, тут була розповідь, а тут буде ті ж самі лише питання. Here are some questions you can ask about. Where did you take this photograph? Тобто та ж сама розмова лише тут в питаннях, а тут були у нас просто настанови, про що необхідно розповідати. Where did you take this photograph? I took it in Greece. What's that building there? Що це за будівля? Who are these people? Do you know them? Чи знаєш ти цих людей? The holiday. Про сам відпочинок. How long did you stay in Greece? I stayed there for a month. Ми вже про це розповідали. Was it nice there? Yes, it was. It was nice. The weather was wonderful. Who did you go there with? З ким ви туди їздили? I went there with my family. Where did you stay? Де ви зупинилися? We stayed in the hotel. And what did you do? Що ви робили? We went on excursions. We bought a lot of souvenirs. We took lots of pictures.
lots of photos. We swam in the sea and we sunbathed. Okay. Вправа п'ята. Read the word combinations and write true sentences about yourself now and a few weeks ago. Прочитай зараз слово-сполучення. І напиши правдиві речення про себе зараз і про себе декілька тижнів тому. Ну, тобто ще влітку. Приклад. I go to school 5 days a week now. Зараз я ходжу до школи 5 днів на тиждень. But I enjoyed my summer holidays a few weeks ago. Але я насолоджувався своїми літніми канікулами буквально декілька тижнів тому. I meet classmates every day now. But I missed my classmates during my summer holidays a few weeks ago. I get up early in the morning now, but I stayed up late a few weeks ago. I have a lot of classes now, but I played outdoors with friends a few weeks ago. I work hard now, but I spent a lot of spent, тільки слово spend у другій формі має форму spent. But I spent a lot of time on the beach a few weeks ago. Отже, в одному реченні ми через слово but розділовий сполучник but, але ми поєднуємо два часи: present та past. Okay, that's all for today. Сьогодні ми вивчили, повторили, можливо, багато корисних виразів, прочитали текст і розібрали його повністю, повторили і вивчили слова, які ми знали, як писати такі тексти, як писати такі твори, листи. Звернули увагу на вставні слова firstly, secondly, thirdly, які служать для чого? Аби поєднати думки в тексті. To start with, also, finally. Дуже корисна інформація. Ну і, звичайно, багато-багато говорили, розмовляли і складали діалоги і речення. That's all for today. Bye. See you next time. Побачимося на уроці третьому.